Відсьогодні Луганська область перейшла до червоної зони карантину. За минулу добу там зафіксували понад 700 нових випадків ковіду. Рішення Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій стосується також Хмельницької та Закарпатської областей. Нині на лікуванні у медзакладах Луганщини перебувають більше 10 тисяч інфікованих. Ліжка із кисневим постачанням завантажені на 36%. Тож з 11 лютого в регіоні посилюють обмежувальні протипандемічні заходи. А в разі різкого зростання кількості ушпиталених планують розгортання додаткових ліжкомісць.